Садоєв поділився в інстаграмі не зовсім вдалою фотографією дорослого сина Бориса, але його фанам вдалося розгледіти, що він дуже схожий на свого батька. В коментарях під знімком не вщухають суперечки щодо того, чи його це син або він дитина Жани Бадоєвої від першого шлюбу. Зрозуміло тільки те, що хлопець дійсно має схожість з Аланом Бадоєвим, як і зі своєю мамою Жанною. Бренд Victoria's Secret випустив світ фентезі-бра вартістю 2 мільйона умовних одиниць, який отримав назву «Ночі шампанського». Він був створений швейцарською ювелірною компанією Movart. Для його створення було використано 600 дорогоцінних каменів – діаманти, жовті сафіри і блакитні топази загальною вагою 600 карат. Паскаль – один з найуспішніших українських брендів, який не тільки продається по всьому світу і показує колекції в рамках тижня моди в Парижі, але й шанований знаменитостями. Так, ісландська співачка Бьорк, відома своїми екстравагантними і яскравими образами, опублікувала у себе в інстаграм серію знімків, присвячених виходу нового альбому, і на одному з них вона позує в костюмі українського бренду.